Кримчанин, український патріот Володимир Балух звернувся з відкритим листом до всього українства. Пише, що ніколи не скориться окупаційній владі і не піддаватиметься на жодні провокації. Раніше Володимира Балуха окупанти вже засудили до 3 років і 5 місяців позбавлення волі у колонії поселення за український прапор на даху його будинку. А зараз сфабрикували чергове обвинувачення, начебто він побив начальника роздольницького ізолятора тимчасового тримання Валерія Ткаченка. З цим суддівським невіглаством Балух ніяк змиритися не може. На знак протесту майже 2 місяці тому оголосив голодування. Про це і пише у своєму листі. Коли черговий наскрізь брехливий вирок у сфабрикованій проти мене справі набув чинності, я прийняв рішення оголосити протестне голодування як вияв свого особистого презирства до окупаційного режиму і їхніх жалких потуг будь-що позбавити свободи всіх незгодних з їх ординсько-ФСБшною ідеологією людиноненависті. Щоправда, після консультації з своїм громадським захисником, архієпископом Кримським Климентом, Балух, аби не завдати горя своїм рідним, вирішив перейти на інший режим протесту. Тепер він щоденно вживає 2 склянки вівсяного киселю, 70 грамів сухарів з чорного хліба і п'є чай з медом. Сьогодні відбулося чергове засідання. Слухали свідків у справі. Ті в один голос твердили, що конфлікт між Балухом і Ткаченко був, але бійку ніхто не бачив. Завтра засідання продовжиться знову. Заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз переконаний, окупанти робитимуть усе, аби зробити жорсткішим ув'язнення Володимира Балуха. За його словами, обшуки в камері Балуха проводять постійно, при цьому відбувається цілодобове стеження за активістом. Все, аби звинуватити його у нових порушеннях. От этих террористов, зверей всякое можно ожидать, но мне кажется, что они не удовлетворены приговором, который является фактически условным ограничением свободы, вот это вольное поселение. Поэтому они делают все для того, чтобы его к реальному сроку, то есть колонию определить, где к реальному ограничению свободы.